Центр підтримки малого та середнього бізнесу Дніпропетровської обласної ради реалізує проект «Бізнес-наставництво». Це черговий проект Центру підтримки малого та середнього бізнесу, який направлений на підтримку людей, що мають ідею започаткувати свою справу, або на підтримку вже існуючих підприємців, які з певних причин мають деякі труднощі саме на етапі, на найпершому етапі розвитку своєї справи. На даний момент в проєкті вже готові приймати участь багато наставників. Це люди зі сфери бджільництва, ковальської справи, швейної справи, люди започаткування більярдних, кафе, ресторанів. Суть проєкту в допомозі розробки бізнес-планів у даних напрямках, також у наданні інформаційної підтримки вже на протязі реалізації своєї справи. Крім інформаційної підтримки, наставники, що приймають участь у проєкті, також готові надати послугу «Бізнес-підключ». Тим, кому цікаво прийняти участь в даному проєкті, можна звернутися до Центру підтримки малого та середнього бізнесу Дніпропетровської обласної ради. Вся інформація щодо проєкту є на сайті Центру підтримки малого та середнього бізнесу. openbiz.org.ua. Ковальське мистецтво – це та справа, в якій ти жодного дня не працюєш. Тому що коли ти куєш, душа співає та радується цьому. Це потяг, по-перше, душі. Відкрила її моя муза, жінка. Насправді, в мене прадід займався ковальськими справами. Прадід жінки займався цими справами. З Херсонщини привезені були своє время на ковальні деякі обладнання старіші. Дідові. З самого рання, ще з молодості, я не знав, що цим я буду займатися. Це порив душі такий. Ну і доречна підтримка коханої дружини. Я займаюся художньою ковкою, я як митець, я малюю, я закінчив художню школу. Я сам малюю, сам розробляю. Є у кожної людини своя черта, своя риса, він бачить на свій смак ту чи другу композицію. Тобто я її малюю і втілюю вже в металі. Почати можна з нуля чим? З найменшими коштами можна придбати ту ж наковальню, горнило, в якому буде розігріватися метал, якісь кліщі, молота, молотки і вручну це все виробляти. Там при допомогі якогось зварювального обладнання, полуавтоматів якихось зварювальних, маючи якийсь там пульверизатор, углові якісь там шліфмашини, якісь болгарки, тобто ти вже можеш починати справу. Тобто тобі, по-перше, навіть не потрібні молота, ці пнімомолоти, обладнання, великі там цеха, приміщення. Тобто ти можеш розташуватися в приміщенні там 10 на 10 і вже починати свою справу. Якщо ви вирішили займатися цією благородною справою, то ми можемо вам допомогти з цим ділом. І у нас є розроблені бізнес-плани, три бізнес-плани. Перший бізнес-план – це підтримка необхідним обладнанням, первоначальним. Це техподдержка в протязі одного місяця, це мінімальний пакет з продажу в інтернеті. А другий варіант – це те ж саме обладнання, але підтримка у протязі там, 3 місяців та більш розширений пакет продаж в інтернеті. І преміум – це обладнання професійне, вже закупається, це вже, якщо у людини дозволяють кошти там, виділити на це діло, то підтримка продовж угоду. Тобто цілий рік ми його підтримуємо, розказуємо, як це робити, як проводиться обробка металу, як визначити свій стиль, щоб пізнавали тебе, а не якогось Івана з якогось другого міста або ще щось. Тобто, ну, треба працювати дуже глибоко і вже дивитися на людину. Про якісь гроші можна вже балакати і за рік. У когось вже може і за 6 місяців все піти. Тобто, опять же, це якісь малі вироби, якісь там підсвічники, якісь там, я не знаю, там відерці якісь ковані, або це вже величезні брами, яка там окупить вже за 2 роки наперед. Все це, що він вложив в це діло. Тобто, все залежить від чоловіка, який цим займається. І від його вибору. Тобто, які напрямки він вибирає, те він і отримує. Рискнув, захотів, втілив там те, що він нагадав, надумав, тобто те він і отримав. Ні, сидить, боїться він того шампанського попити, тільки слухає, як другі п'ють, тобто він підсвічник і кує. Побажаю тим людям, які починають займатися цією справою, кріпкої руки, гарячого серця та сильного непоборного духу.
так, як і потрібно бути у коваля.